Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Сьогодні у нас дуже цікава зустріч, адже ми знайомимося з людиною, яка допомагає дітям по-справжньому полюбити математику. Галина Годоване – викладач з великим досвідом, засновниця онлайн-школи «Захоплива математика». Пані Галина розробила унікальну методику, яка робить математику доступною для кожного. І вона зрозуміла для дітей від 5 до 12 років. Цей підхід допомагає дітям бачити логіку, вчитися вирішувати практичні завдання і бачити, наскільки важлива математика в повсякденному житті. Сьогодні пані Галина розповість нам, як саме працює її методика і як вона допомагає дітям знайти впевненість у власних знаннях. Вітаємо, пані Галино, дуже раді вас бачити. Дякую, пані Ірино, за вашу щиру підтримку і вітаю всіх наших глядачів. Я хочу вам одразу показати відео мої з моїми учнями. Будь ласка, дивіться. Вітаю вас, друзі! Я керівник гуртка 2x2 Галина Годована, а це мої учні. Я вважаю, і учні мене підтримують, що математика цікава, легка і весела. Так? Так. Ми спробуємо вам довести, і ви з нами погодитесь. Математика весела, цікава і легка. Так. Звичайно. Це відео дійсно показує, в чому є унікальність вашої методики. Ми бачимо багато прикладного матеріалу, який ви створюєте для кожного заняття. І як горять оченята дітей. Любі друзі, ви подивилися відео, яке ми знімали з моїми учнями. Всі макети, які учні демонстрували, зроблені дітьми разом з батьками. Це теж важлива тема, я ще торкнувся, що, до речі, про батьків. Але я хочу сказати, як ви бачите, діти різного віку приходять зі своїми макетами, зробленими, власне, над якими вони міркували, над якими вони опановували теми математики нашої цікавої і веселої. І потім вони демонструють один одному. І як ви бачите, коли дитина слухає у школі вчителя, вона може слухати уважно, вона може відволікатися, чи може малювати десь там малюночок або в телефоні що-небудь набрати. Але якщо з ним поряд його друзі, його однолітки розповідають, то тоді дитина слухає, вона не відволікається, а слухає. І коли дитина сама пояснює свою тему, вона її точно розуміє вже. І тему цього макету, і теми сусідні дитина все розуміє. Ось і є моя методика, на тому і тримається, що я хочу, щоб діти розуміли математику, щоб вони бачили математику у нашому житті.
ми завжди вирішуємо задачі прикладні, не просто там цифри. Діти, учні, і завжди читають задачі у підручнику або на екрані. І які цифри побачили, складають. Я кажу, навіщо складати? А, тоді ділити. А якщо поміркувати? А якщо намалювати схему? До чого відносяться ці цифри? Я кажу, це ти ділиш синіх крокодилів на червоних бегемотів. А навіщо? Ти скажи, про що цифри ці розповідали? Давай намалюємо схему і позначимо, скільки чого було. Тоді діти розуміють нашу математику. У мене навчаються діти від 5 до 12, до 12 років. Мабуть, тому що моя донечка була ще маленькою, коли я починала вести гурток математики. Я привела дочку до Центру дитячої та юнацької творчості на танцювальний гурток. А познайомившись з директором цього центру, я запропонувала мій гурток математики. Дочка була маленька, її подружки були маленькі. Я їх, по-перше, їх забрала до себе, до кабінету, і з ними займалася. А потім, як вони підростали, так і приходили до мене діточки. А сину тоді було років 10, от і старша категорія, 10-12 років у мене. Так ми і працюємо. Коли я мала честь отримати запрошення до Малого Каразінського університету. У Харківському національному університеті імені Каразіна є Малий Каразінський університет, куди батьки приводять дітей у суботу чи неділю на позашкільні заняття. І там я займалася з дітьми у три пари, тобто пара – це два урока по 45 хвилин. І у мене було діти від дошкільників, від 5 років. П'ятирічних дітей потрібно у аудиторії на протязі пари зробити так, щоб вони слухали, щоб вони сприймали, щоб їм було все ясно і цікаво. Ну, і є вже такий досвід, скажу. Не дуже це було просто, але вже такого досвіду я набула. Так, з дітьми ми займалися, і їм було точно цікаво. Супер, супер, дуже дякую. А ось, Щіриночка. Так, Аврі, дякую. А ось, що торкається батьків я зараз торкнуся. З дітьми я займаюся маленькими. Потім батьки їх приходять забирати домой, і батька одного і запам'ятала, вже багато років пройшло з тих пір. Батько такий красивий, такий з двома телефонами у коштовних перснях там. І батько такий заходить до нашого року і звертається до своєї доньки. Ну, скільки ти задач сьогодні розв'язала, скажи-ка. А я дивлюся на нього, думаю, так, а ти, друже, розв'язав би хоч одну з тих задач, що ми вирішуємо нестандартні задачі, не прості. Ти, друже, розв'яжеш таку? І тоді я вирішила, що я і батьків до цього заберуся. Долучати будете батьків. Так, так, супер. Для батьків запросила моїх колег у Малому Каразінському. Ми разом підготували таку, ну, ми називали математичне свято. У нас було осіннє математичне свято і весняне математичне свято. Ми роздрукували листочки з завданнями і давали дітям листочок писати, ну, як не олімпіаду, а проще так, мабуть, завдання. Дітям листочок, і батьки у сусідній аудиторії їм теж видали листочки з завданнями. Завдання для 5 класу я давала батькам, а дітям відповідно їх до вікової категорії. Категоріям, так. І батьки писали,
Вони потім були так задоволені, вони прибігли до мене, розповідали, що вони забрали ці задачі до свого робочого місця. Там з колегами вирішували, потім вдома з бабусями і дідусями теж вирішували. І я тоді змогла зробити те, що не тільки дітям цікаво, а й батькам також цікаво. Ось не потрібно так казати, так, сиди, вирішуй, вирішуй більше, вирішуй гарно. А ти сам вирішуй і скажи, як це цікаво, давай з тобою разом. І про це я завжди говорю батькам. Якщо ви хочете, щоб ваші діти полюбили математику, зацікавилися, і не тільки математикою, а й фізикою, як пані Ірина викладає, а й хімією, а всіми шкільними предметами, тоді не потрібно давати вказівки такі, а потрібно сісти поруч з дітьми, можливо, на підлозі і складати з кубиків якісь вежі, можливо, за столом на вечері і взяти піцу, якусь на відліз, розрізав піцу Семен. Це ж йдеться про натуральні дроби. Піцу розрізати на 8 шматочків, дати одному члену сім'ї 3 шматочки, це буде 3 восьмих, а іншому 2 шматочки, це буде 2 восьмих. А скільки разом ми роздали піцу, це вже порахуємо. Ось і дроби, ось і що завгодно можливо опанувати, якщо просто інтерес проявити до дітей і до математики, таким чином, я вважаю. Так, супер. Це дуже чудові були часи, як то кажемо. Якщо ми могли зустрічатися в аудиторіях, це абсолютно ні з чим не порівняєш. Але життя таке, і ви створили онлайн-школу. То чому виникла ця ідея? Я скажу про онлайн-школу. Спочатку я ще працювала в Каразіно, все було гарно в нашому житті, але до Каразіна до мене привозили дітей із усього Харкова, а також із передмість харківських. Я знаю, що мої учні витрачали до 3 годин на дорогу до Каразінського університету зі свого дому у передмісті Харкова. І мені так, я так співчувала цим діточкам, що вони у свій вихідний, у неділю ще 3 часа у автобусі, 3 години, перепрошую, 3 години у автобусі повинні до нас їхати. І потім були діти із інших країн. До мене звернулися батьки дітей, які живуть у Сполучених Штатах Америки. Вони казали, ми теж хочемо, щоб діти з вами займалися. Ну, із Сполучених Штатів не доїдеш і за 3 години також. Тобто виникла ідея зробити онлайн заняття, і ми займалися з дітками із Сполучених Штатів, із Гібралтару приєднався хлопець до нас, а також по Україні всі міста українські. У мене були учні і в Одесі, і в Києві, і в Дніпру, і у всіх містах України, так скажімо. І потім наша онлайн-школа працювала і працює зараз, коли всі діти просто по всім європейським країнам живуть, але ми зустрічаємося, і ми займаємося, і нам гарно, і нам цікаво, і нам весело, також як було, як колись у Каразинському. Супер. І ось, можливо, якісь найцікавіші моменти цих онлайн-занять ви можете пригадати, щось таке особливе. Якраз пов'язаний з тими дітьми із Сполучених Штатів Америки була дуже цікава історія. Ми вивчали з 5-м класом тему десяткове дріб. І для того, щоб цю тему цю пояснити, я взяла морозиво. Я сказала, я дуже люблю морозиво білочка, воно коштує 17 гривень і 50 копійок. А ви, діти із
Нью-Йорку, скажіть, будь ласка, скільки коштує ваше улюблене морозиво? Вони кажуть, ну, десь там 5 доларів і 50 центів. Я кажу, а давайте ми з вами поміркуємо, у кого морозиво, у кого смачніше у нас, наша білочка найсмачніша, да. А кого, ну, дорожче, у кого дешевше, давайте міркувати. І тоді ми знайшли курс долару, і тоді ми Обмножили. ділення, віднімання, додавання Так. десяткових дробів якраз тут нам і дуже було корисно. Дуже дякую. Ну, дійсно, дивіться, з життя виникають проблеми і задачі. І якщо дитина розуміється, о, я застосувала це свої знання, вирішила практичну задачу, і вона щаслива. І з цим досвідом вона піде в життя, вона стає більш впевненішою в тому, що вона вже це вміє. Ну, щиро дякую. Так. А ще, до речі, перепрошую, пані Ірина, а ще знову батьки. У нас були такі, ми проводили у Харківському Каразінському університеті є інтерактивний музей науки Ландау-центром. У Ландау-центрі ми проводили інтерактивні виставки. І виставки були «Солодка математика», наприклад, всі задачі із підручника, але тільки вони всі про солодощі. Або була виставка «Чарівне число Пі», або виставка «Мої мрії про космос» до Дня космонавтики, або «Чарівна геометрія». Такі виставки ми готували, мабуть, дітей 15-20 виступали зі своїми макетами, як ви бачили на відео, і зі своїми темами, задачами, а з батьками разом вони їх готували. І вони складали задачі, і батьки у цих задачах приймали участь. Їм було теж дуже цікаво. І так, скажімо, я батьків гарно знала, мати дівчинки писала дисертацію з біології, але вона такі класні математичні знайшла для донечки, для виступу у Ландау-центрі теми. А інша мама – косметолог, а вона для сина, ну, такого, ну, супер наробила математика наша. У них була тема, як підрахувати, скільки борщу зваримо ми кастрюльки висотою 20 сантиметрів, чи якось так, і діаметром таким-то. Все це дуже було гарно, знову ж скажемо, і для дітей, і для батьків. Так, супер. Ну, це колаборація, дійсно, і не можна з життя казати, що тут ми навчаємося в школі, а вдома ми не навчаємося. Це реальність. Нам потрібно навчатися кожного дня, кожної хвилинки. Якщо ви заохочуєте до цього, то зростає покоління впевнених в собі молодих людей. Ну, в мене таке, можливо, риторичне питання, ви вже відповіли на нього. Що б ви порадили батькам, які хочуть, щоб їхні діти любили математику, любили розв'язувати ці задачі, ці завдання? Купити піцу, порізати її і рахувати, скільки хто з'їв піци. Або наліпити сирничків. Моя матуся моїх двох учнів таку писала задачу зі своїми синами про сирники, які вони ліпили. Батько з'їв стільки, синочки з'їли стільки, а два котики з'їли теж свою долю. І це була дуже цікава і дуже смачна задача для нашої солодкої математики, так скажімо. І ще, мої друзі, я хочу вам продемонструвати відео Так. про те, як ми з дітьми виступаємо на наукових пікніках. Крім нашого малого крім нашого Ландау-центру, де ми мали честь виступати багато разів, ще у нас була і, зараз я знайду,
Ще у нас була і участь у наукових пікніках. Наукові пікніки проводилися у Харкові, у парку Шевченко, мабуть, у 2014-2015 роках, навесні та восени. А потім мене запросили минулого року, мене запросив колега із Італії, професор Федеріко Адріалєті. Він подивився моє відео про наукові пікніки, яке я зараз вам і продемонструю. І він захотів у себе в Італії провести такі ж пікніки. І тоді я поїхала в Італію влітку з моєю донечкою Марією. Їй тоді було 16, вона була моєю командою юних математиків, а також Віталій мій учень і моя учениця були на той час. Ось ми зібрали команду математиків, а професор Федеріко привів своїх фізиків зі школи, і ми науковий пікнік проводили у Італії. А потім ще доїхали до Германії, до Німеччини, перепрошую, приїхали до Німеччини, і там також у нас був науковий пікнік. І там, як завжди, були і мої власні діточки чи там племінники, а також і всі, хто був поруч з нами. Зараз, будь ласка, подивіться. Ще одну хвилину, і я знайду. Я знайду. Перепрошую. Ось воно. Так, бачимо. Бачите сайнс-пікнік? Так. Це відео сайнс-пікнік зробив професор Федеріко Адріалєті. Ми з ним подавали проєкт, як ви бачите, Joint Project. Це на міжнародний конкурс Science on Stage, наука на сцені. Був поданий наш проєкт, і він був переможцем на цьому конкурсі. І ми отримали запрошення до Фінляндії взяти участь у форумі Science on Stage. А зараз подивіться, які в нас наукові пікніки. Ось це професор Федеріко Адріалєті з його дітьми в Італії. Сферний тиск, де ви вивчаєте. Як ви бачите, у них теж і малі діти, і трошки побільше, як у мене такі ж. Які всі щасливі. І фізика така ж цікава, як у нас математика. Та, звичайно. А ось ми прилетіли до Харкова, до наукового пікніку. Це ми у парку Шевченка, тоді ще перші пікніки наші. Ось ці діти, яких ви бачите на екрані, зараз вже випускники, вони чи закінчують школу, чи закінчили, і вони шукають своє місце в житті, скажімо так, спираючись на досвід, який отримали тоді. Так. Які розумні оченята, розумні і допитливі. От. І будову сніжинок. А ось і батько тут. Поруч. І живлення. Все вони. Супер. Це така моя радість і моя гордість участь у
спільноті Science on Stage, я вже, ой, воно, перепрошую, хай на цьому хлопчику зупиниться. Science on Stage – це прекрасна спільнота, я дуже рада бути з цією спільнотою, і завжди буває цікаво і корисно. Заходи. Так, дуже дякую. Дякую, поділилися. Це просто така неймовірна атмосфера, енергія. І дякую, що ви взагалі цим займаєтесь. Але в мене таке питання: як же потрапити на ваші заняття? Як зв'язатися? Можна знайти мене у Фейсбуці, у любих месенджерах. Якщо ви, пані Ірино, напишете на екрані мій WhatsApp, є мій WhatsApp. От самий спосіб гарний – це WhatsApp або мій сайт. На сайті можна також записатися на мої заняття, і я вийду на зв'язок з вами, і ми будемо займатися. Буду дуже-дуже рада. Добре, тоді я під відео ми залишимо усі ці контакти, і якщо у вас є бажання, то ви можете зв'язатися з пані Галиною і зробити консультацію про ці надзвичайні заняття. Тож, пані Галино, щиро дякую. Щиро дякую за цю натхненну і пізнавальну розмову. Ваш підхід до математики, він дійсно заснований на практиці, на візуалізації. І я бачу, як діти просто радіють цьому процесу, процесу навчання. Ви прививаєте любов до предмету. І це дуже, дуже класно. Я впевнена, що ваші учні отримують не тільки якісь знання, це взагалі концептуально змінює їх погляд на життя. Вони стають більш впевненішими, вони розуміють, що математика не страшна, що це тільки певне розуміння. І коли ви надаєте це розуміння, це просто змінюється підхід до всього. До навчання і до того, що математика дійсно важлива в нашому житті. Тож, любі наші друзі, якщо ви бажаєте дійсно більше дізнатися або записати свою дитину на заняття, будь ласка, зв'яжіться з панією Галиною за цими контактами, що ми напишемо внизу під відео. Я щиро сподіваюся, що ця зустріч вас надихне на розуміння, що потрібно вашій дитині, і це, можливо, надасть певний поштовх до навчання взагалі. Тож, дякую. Да, будь ласка. На моєму сайті, будь ласка, подивіться багато корисних матеріалів з наших виставок у Ландау-центрі, пікніках і так далі. Ви можете самі її опанувати, цю інформацію, будь ласка. Щиро дякуємо. Пані Галина ділиться абсолютно всіми матеріалами. Якщо ви хочете на підлозі посадити свою дитину і почати займатися, то, будь ласка, переходьте на сайт, дивіться на ці задачі, опановуйте, розв'язуйте разом, і буде теж результат. Тож, дякую, пані Галина, за те, що ви поділилися своїм досвідом, поділилися своїми матеріалами. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам натхнення в цій важливій справі. Ну що, бережіть себе, бережіть родину, тримаємося. Обіймаю всіх, і дякую, і мирного неба нам всім, у всіх наших країнах. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення.